Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новорічний проєкт, як у Дніпрі студенти готують подарунки для військових. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії менеджерка молодіжного центру Дніпра Марія Волошина та голова студентського парламенту університету митної справи і фінансів Олександр Азаров. Вітаю вас. Вітаємо вас. Пані Марія, розкажіть, що це за проєкт «Подарунки для військових», як взагалі виникла ідея, хто автор і в чому суть? Ну, дивіться, враховуючи те, що скоро новорічні свята і Різдво трішки перенесли раніше, звичайно, усі люди хочуть якогось свята. І це свято ми можемо мати завдяки нашим військовим. І враховуючи те, що вони зараз знаходяться в такому стані, що туди неможливо перенести усе свято, що ми можемо отримати тут, нам дуже захотілося хоч трішки надати їм якийсь новорічний настрій, надати якусь емоцію, з котрою вони зможуть нас захищати надалі. І як завжди це відбувається, виникла ідея у однієї людини, а потім команда підхопила. Мені дуже захотілося зробити щось як новорічний Санта, знаєте, коли подарунки відбувається обмін. Але враховуючи нашу ситуацію, враховуючи реалії, ми трішки змінили формат, щоб якомога більше людей змогло долучитися, щоб якомога більше людей змогли отримати захисників цей подарунок. А мета взагалі цього всього, як ми вже сказали, подарувати якусь емоцію захисникам. І, на жаль, ми не можемо це зробити по всій країні. Ми зосереджені у Дніпрі, і саме 128-й бригаді ми будемо допомагати. Це студентський проєкт, він ініційований студентством Дніпра, до нього долучаються усі університети, ну майже усі університети і коледжі нашого міста. І дуже прикольно, коли якась одна ініціатива йде від якоїсь невеличкої групки людей, і це підхоплюють інші. Дуже приємно бачити, як навіть люди, котрі вже не навчаються в університетах, пишуть нам на сторінки і питають, як можна долучитися до цього проєкту. Ця ідея виникла саме у вас чи в іншої якоїсь людини? Про яку людину ви маленька говорите? Ідея в мене, а потім ми розкрутили це командою. І от хто перший, як це вперше ви передали, хто перший підтримав це? Ой, у нас є неймовірний керівник всіх наших організацій, це Карен, він до вас приходить, і в нього ідеї просто виникають, я не знаю, як це відбувається у нього в голові. І саме він придумав ідею, що ми будемо партнеритися з ВОГом, це заправки, всі їх знають. Ми будемо використовувати стаканчики великого розміру. Це замовлено тим, що, на жаль, або на щастя, дуже дякуємо, що у нас є якісь рамки, а на передову та на якісь позиції ми не можемо привезти все, що ми захочемо. Звичайно, волонтери, котрі цим займаються та займаються тим, що привозять щось військовим, вони обмежені в машині, вони обмежені в тому, що вони можуть туди довести. І стаканчик великого розміру, він такий б'є декілька позицій одразу, тому що це невеличке щось, що можна подарувати, тому що кожен подарунок має помістити в цей стаканчик. І він має закритися, я наголошую на цьому, бо хтось приніс. Низький. Він ось так, чотенько вліз, але він не закривається, на жаль. Цей стаканчик буде передано кожному особисто. Це невелика річ, її можна навіть довести на якісь дальніші позиції. І враховуючи те, що в тебе все ж таки студенти, це не мільйонери, дуже легко знайти якийсь подарунок, котрий поміститься у цей стаканчик, і кожен студент може долучитися до цього, тому що потрібно щось маленьке, але військовому ми підіймемо настрій, надамо якусь емоцію, і він буде відчувати, що ми про них не забули і піклуємося навіть в такий спосіб. Коли стартував цей проєкт і допоки він триватиме? Проєкт стартував на початку цього місяця. Ми дуже швидко це рознесли, студенти дуже швидко це підхопили. А зараз потроху збирають подарунки в університетах, збирають подарунки в молодіжному центрі Дніпра. Вчора до нас приїхала машина від ДДУВС, від внутрішніх справ університету. Я не знаю, як вони це зробили. Вони буквально за пару днів зібрали 12 великих пакетів. Ми командою десь півгодини це розгрібали та намагалися зрозуміти, що ми можемо з того взяти, що ні. Майже усе підійшло. Також ДНУ вже принесли нам свої подаруночки. Проєкт стартував на початку цього місяця, і враховуючи те, що новорічні свята у нас вже дуже скоро, а цей проєкт, так би мовити, закриється 19-го числа, це останній час, коли ми пакуємо усі ці подарунки з усіма бажаючими в молодіжному центрі Дніпра, і це останній час, коли можна принести свій стаканчик, тому що у нас є така різні позиції, як можна долучитися, розуміючи, що дуже мало часу. У нас є опція, коли можна привезти подарунок в молодіжний центр Дніпра і там вже спакувати з нами в певний день. А є опція така, що ми можемо відвести ці стаканчики в університет, як це відбулося з університетом митної справи та фінансів, і вони там вже суд парламент
грамотам та студентам пакують, тому що всім хочеться долучитися до цього саме у себе, так вдома, саме на своєму місці. Щоб це було комфортніше, ми намагаємося якомога лояльніше ставитися до того, що відбувається в нашій акції, тому що головна мета, а як ми її досягаємо, тут вже можна трішки скоригувати. Як я зрозуміла, така акція, цей проєкт вперше у Дніпрі так реалізований. Чи були подібні, можливо, ви чули десь в інших містах, областях? У нас нещодавно пройшов конгрес Української студентської ліги. Це така організація, що об'єднує органи студентського самоврядування по всій Україні. Близько 60 університетів ми зустріли, представників університетів ми зустріли у Дніпрі. Це відбувалося протягом 3 днів. І ми презентували цю акцію, тому що нам було дуже цікаво зрозуміти, що інші роблять на новорічні свята. Як виявилося, такого проєкту немає від тих університетів, котрі до нас приїхали. Але їм сподобалася ця ідея, декотрі підхопили, і ми гадаємо, що буде продовження цього проєкту, він буде розвиватися по Україні. Тому що насправді це дуже зручно, і цей стаканчик можна використати повторно, тому що наша мета в кожний стаканчик знайти та покласти щось, що можна потім в ньому приготувати, наприклад, каву або чай. Це повинно бути раціонально, якщо ми вже ввеземо це до військових і займаємо місце, де можна було відвести якусь їжу або якісь припаси, то потрібно максимально продуктивно це робити. Дякую. Пане Олександре, ви як голова студентського парламенту університету митної справи і фінансів, як дізнались взагалі про цю акцію і як відреагували ваші студенти, як ви донесли це все? Ми дізналися загалом якраз від студентства Дніпра. Вони завжди поширюють усі події в нашому місті можливі, де можуть прийняти участь студенти. Студенти відреагували всі позитивно. У нас буквально до цього ми закрили попередній збір. Ним займався фінансовий факультет. Загалом ми туди навіть не влазили, не долучалися до їх роботи. Тут ми зрозуміли, що так під Новий рік ми вже вирішили не робити ніякі заходи, ні благодійні, ні просто культурно-масові. Вирішили, що якраз нашим останнім заходом і буде те, що ми долучимось до цієї акції. Ми в цілому ще не передали, до нас буквально вчора тільки доїхали стаканчики, ми якраз їх і попросили, тому що збирали багато пакетів, у нас вийшло, напевно, навіть більше, ніж 12 прозвучало, напевно, більше. І наразі ми вже запакували десь 200 стаканчиків, і якраз учора було дуже смішно, що в мене по понеділкам ректорат, я в ньому приймаю участь як голова студентського парламенту, і там вони вирішують різні питання, там голови центрів, там серйозні, всі керівники, серйозні якісь спілкування, а в мене просто на фоні зум вімкнений, і ми пакуємо якраз у студентській раді ці стаканчики, я потім, коли звітувався, якраз кажу, от прямо зараз працюємо, поки йде ректорат. Сумістили приємне з корисним, так? Чому, до речі, саме 128 бригада, чому саме її обрали? Можливо, ви вже з нею до цього якось співпрацювали? Загалом, я думаю, що тут не можна якось обирати, кому потрібна допомога, кому не потрібна. У нас військові, їм всім потрібна наша підтримка, кожному з них ми потрібні. Я вважаю, що якби таких організацій громадських і таких студентських самоврядувань, як в Дніпрі, було багато по всій Україні, тоді у нас би кожен військовий отримав би точно свій подарунок. Була обрана 128-ма, це територіальної оборони бригада, вона саме дніпровська, з ними, наскільки я знаю, студентство Дніпра співпрацювало і раніше, тому вирішили з ними. Але я думаю, що якщо на наступний рік або на наступне свято інші студентські самоврядування і громадські організації підтримують цю ініціативу, тоді ми зможемо охопити не одну бригаду, а вже набагато більше. До речі, чи може бути так, що стаканчиків, подаруночків більше, ніж людей в бригаді, і вони залишаться ще для когось? На жаль, ні, тому що ця бригада дуже велика, у неї дуже багато підрозділів, там осіб близько 5 тисяч, ми дуже б хотіли їх охопити. Станом на зараз ми розуміємо, що у нас є близько 1000 подарунків, але ми отримали відповіді не від усіх, що університетів, декотрі не можуть нам сказати цифру, тому що ще є час для того, щоб це відбулося. Ось так. Так, Олександре, які саме подаруночки от збирали? Що ви бачили в тих стаканчиках, що люди формували в них?
До нас приносили в пакетах дуже різні речі. Ми вчора буквально викладали це все на нас. У нас в кабінеті такий дуже великий стіл, і ми викладали по різним секціям. Була секція електричних приборів, типу там ліхтариків, якихось акумуляторів, батарейок, свічок, те, що може якось освітити, або те, що має електрику в собі. Були у нас окрема велика категорія, там, де чаї і кава. Були смаколики, їх було найбільше. Це було як батончики, так і якісь маленькі пакуночки. От я дуже хотів би сказати, що у нас є інноваційний факультет, в яких є спеціальність гостинично-ресторанна справа. І вони дуже круто підготувалися, бо кожний свій пакуночок на факультеті вони зав'язали в таку якусь клейку ленточку подарункову саме. І воно так дуже прикольно виглядає, що ти просто кладеш стаканчик, і воно вже як маленький подаруночок виглядає. От. І якраз у нас така конкуренція зі смаколиками була у шкарпеток. Uh-huh. Бо шкарпеток теж дуже багато нам передали. Але, знову ж таки, ми як не доносили до студентів, вони принесли також великі речі. Там, наприклад, великі пакунки з туалетним папером, якісь алюмінієві чашки. Була прям така іграшка новорічна, досить величенька. Також приносили і новорічні прикраси. Мені дуже сподобалось, що одні із якби хлопців, які до нас прийшли, вони принесли коробочку з жовтими і синіми кульками на ялинку. І ми якраз їх досить багато було, і ми якраз в стаканчики зверху клали якраз жовто-сині ці кульки, і воно було як таким доповненням. Символом новорічного настрою. Да, так, і я не знаю, чи буде у військових нагода десь повісити ці шарики, але можливо якраз у той самий момент, коли вони дістануть цей стаканчик і подивляться, вони відчують цю моральну підтримку, бо я знаю і розумію, що якраз все починається там, на передовій, саме з якоїсь своєї моральної сили і свого духу, і якщо він у нормі, тоді солдату набагато легше буде приймати усі події, які з ним трапляються там безпосередньо. Пані Марія, чи пам'ятаєте ви ще якісь оригінальні подаруночки? Оригінальні подаруночки? Так. Дуже приємно було, коли все ж таки дослухалися до рекомендацій. У нас 2,5 ящики великих цукерок або якихось солодощів, але у нас ще такий окрема секція, це такий ящик з подарунками новорічними. Там дуже гарно все. Знаєте, такий шарик, котрий перевертаєш, і там така, боже, я заліпла на нього на 2 хвилини, напевно. Дуже прикольно, що студенти розуміють, що вони можуть донести якусь емоцію. І повертаючись до питання, чому 128 бригада, зараз ситуація така, що всі підряд не можуть робити, що вони хочуть з військовими. І розуміючи те, що ми хочемо щось зробити, ми звернулися до волонтера, котрий забезпечує 128-му бригаду і дуже багато інших бригад у нас по Україні. З такою ініціативою вчора в молодіжному центрі вона до нас завітала в гості. Ми показали, як це буде відбуватися. І, звичайно, ми консультуємося з тим, що ми можемо зробити. Це повертаючись до питання, чому 128-ма бригада. І молодіжний центр Дніпра, і студентство Дніпра вже співпрацювали з нею. І ми розуміємо їх потреби, розуміємо, як технічно можна довести. Тому що, на жаль, ми не можемо охопити всю Україну, як би ми не хотіли, але зосереджуючись на якомусь своєму шматочку, ми можемо творити якісь гарні речі. Що робитимете з тими подарунками, які не вмістились в цей стаканчик? Ми вчора думали командою, що робити. Спочатку ми хотіли просто повернути це університетам. Я зателефонувала людині, котра відповідала за ці пакунки з університету. І він такий, що будуть нам повертати, нам не потрібно нічого повертати. Ми зійшлися на тому, що якщо таких подарунків буде трішки більше, ніж вчора принесли, ми окремим пакунком це відвеземо також хлопцям, тому що там дійсно є те, що потрібно, воно просто трішки не влізло в стаканчик. Так. Скільки вже назбирали подарунків, підраховували? Яка кількість на сьогодні? Підраховували кількість стаканчиків, скільки нам потрібно. Тому що у нас студенти такі дуже цікаві люди, вони все дотягують до кінця, як сесію. І коли ми питаємо, скільки вам потрібно стаканчиків, тому що це процес, щоб їх нам привезли, вони кажуть, ми не знаємо, або 10, або 100. Ну, прикольно нам порахувати. Ми порахували приблизно, зараз ми розуміємо, що ми закриваємо 1000 і чекаємо ще відповідь від інших університетів. Я гадаю, що їх буде більше. Якщо нам не вистачить стаканчиків, ми замовимо ще допакуємо. Це не проблема. Головне, щоб було що туди пакувати, і головне, щоб кожен студент міг долучитися до цього. Як та коли подаруночки будуть доставлені військові? Як це буде відбуватись?
в ідеальному плані і в ідеальному світі 19-го числа ми все ж таки закінчили формування цих подарунків, і до свята, до 25-го, ми хочемо їх довести. Звичайно, ми віддамо велику кількість людині, котра займається координацією того, що доставляє щось нашим захисникам. Але є такий план, що одній бригаді або підрозділу саме студенти повезуть ті подарунки, котрі вони сформували. Звичайно, це буде врахована вся безпекова ситуація, буде враховано день, буде враховано взагалі все, щоб студенти були в безпеці, але буде можливість долучитися. І я не знаю, як ми будемо обирати тих, хто поїде, але, скоріш за все, якось розберемося там далі. Хто та як може долучитись до цього проєкту, подарувати також частиночку свята військовим? Ну, враховуючи те, що проєкт студентський, ми все ж таки наполягаємо на тому, щоб це були студенти. Неважливо, якої там форми акредитації вони навчаються, це коледжі або університети, кожен може долучитися. Якщо ви навчаєтеся десь, а ви не знаєте про таку акцію, можливо, трішки недопрацював студентський парламент або там рада, але ви можете написати в молодіжний центр Дніпра або в студентство Дніпра, і вам розкажуть, як з цим діяти. Ви можете прийти з однією шоколадкою, ми будемо вам дуже раді. Ви можете самі запакувати ці стаканчики, покласти. Тому що студенти, вони можуть щось робити. І навіть та маленька шоколадка, або якийсь шарик, або якийсь новорічна, там, я не знаю, якась гарна штучка, вона дійсно допоможе нашим військовим. Долучитися може будь-хто, потрібно або принести молодіжний центр Дніпра, або до своїх студентських парламентів, тому що вони також збирають, роблять це централізовано. Дякую. Олександра, на вашу думку, чому важливо робити такі проєкти, можливо, масштабувати навіть по всій країні зараз в наш час? Це важливо якраз тому, що у нас, усіх, хто зараз там в Дніпрі, в якихось інших містах, хто в цивільному житті, у нас є можливість відчути взагалі Новий рік і інші свята, які нам трапляються протягом року. Там усі ці свята і будь-яка подія на передовій відчувається набагато яскравіше, і вона там набагато важливіше. Я довгий час працював у культурному десанті, ми якраз займалися моральною підтримкою військових, моральною підтримкою забезпеченням і через якраз культурні заходи. І ми багато приїздили по різним напрямкам і багато спілкувалися з військовими, і якраз під час цієї роботи я загалом зрозумів основну суть, що взагалі, яка роль і яка місія цивільної людини тут і чим вона може допомогти там. Не обов'язково нам, цивільним, якось туди прям доїжджати, їздити. Звичайно, кожен сам визначає свій рівень безпеки і має відповідати за себе. Але якщо існують такі акції, то ми маємо до них долучатися і не тільки якось безлико скидувати донати. Є також отакі можливості, де ти можеш персонально знати, що ти хочеш передати, і передавати те, що ти хочеш. Бо до якогось смаколика ти можеш написати записку, це отримує військовий, ти можеш там залишити свої контакти, ви почнете спілкуватися. І це створює оцей важливий зв'язок між військовим світом і цивільним, про який дуже багато зараз говорять, що це розділилося. Але ми маємо, як молодь, ми маємо це тримати, також, як і усі цивільні люди, ми також маємо це підтримувати і тримати зв'язок між тим світом, і не забувати про те, що у військових теж має бути свято, теж має бути Новий рік, як і у нас у всіх. Так, тому принагідно вітаємо з прийдешніми святами наші Збройні Сили України, наших всіх захисників, і бажаємо лише перемоги. Дякуємо вам. Нагадуємо, сьогодні говорили про новорічний проєкт. У Дніпрі студенти готують подарунки для військових. В гостях нашої студії були менеджерка молодіжного центру Дніпра Марія Волошина та голова студентського парламенту університету митної справи та фінансів Олександр Азаров. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі. We'll be right back.